Захворювання, яке до травня 2022 року локалізувалось на території африканського континенту та мало статус ендемічного, шириться країнами Європи та Америки, а тепер дісталось і до України. 15 вересня на території нашої держави зафіксували перший випадок мавпячої віспи. Наразі їх вже три. Чи варто готуватись до нової пандемії та як розпізнати екзотичне захворювання – дивіться в нашому сюжеті. З початку травня в деяких країнах Європи та Сполучених Штатах Америки почали реєструвати перших інфікованих вірусом віспи мавп. 10 червня захворювання виявили і в сусідній Польщі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на 22 вересня у світі було зареєстровано 62 тисячі випадків мавп'ячої віспи. Карта поширення зачіпає понад 105 країн. Половина зафіксованих випадків припадає на Північну та Південну Америку. Україні ж реєстрували три випадки мавп'ячої віспи, каже головний санітарний лікар країни Ігор Кузін. Всі троє пацієнтів мають легкий перебіг захворювання. За кордоном не перебували та, за попередніми даними, не мали контактів із хворими. Та підтвердження, що ці випадки є пов'язаними між собою. Разом з тим, ризик поширення цього захворювання серед більшої кількості людей наразі низький. Середній термін інкубаційного періоду може тривати від 5 до 14 днів. Трапляються приклади, коли вірус проявляється вже на третій день або ж на третій тиждень. Реакція організму індивідуальна. Як зазначає завідувачка інфекційного відділення Олександрійської лікарні Людмила Мінова, варто бути обачним тим, хто перебуває у групі ризику. Це діти до 8 років, у яких ще недостатньо сформована імунна система, та люди з імунодефіцитними станами, до прикладу, хворі на СНІД. Онкохворі пацієнти, які знаходяться на хіміотерапії, на променевій терапії, люди, яких була трансплантація органів, які отримують теж таку імуносупресію, вагітні жінки, тому що в них фізіологічний імунодефіцит. Це категорії, в яких перебіг захворювання може бути дуже важким, може бути не обов'язково, але може бути. Та незважаючи на малу кількість хворих в Україні, Центр громадського здоров'я попереджає, якщо у вас з'явилися такі симптоми, як гарячка, головний біль, біль у м'язах та спині, не варто нехтувати і займатися самолікуванням, або ж списувати усе на звичайну застуду, особливо, якщо з'явився висип та збільшились лімфатичні вузли. Першочерговим для кожного хворого має стати дзвінок до лікаря. Також варто пам'ятати про самоізоляцію, аби вберегти себе та близьких. Обстеження хворого, який потенційно інфікований, відбувається за схожою процедурою, як у випадку з COVID-19. Після збору анамнезу лікар призначає так званий ПЛР-тест. За даними Міністерства охорони здоров'я, наразі в Україні понад 5 тисяч ПЛР-тестів, і цього достатньо для діагностики віспи мавп. У кожному регіоні на базі центрів профілактики та контролю є можливість проводити такі дослідження. Це робиться ПЛР, те, що ми звикли. ПЛР – це полімеразна ланцюгова реакція, це визначення самого вірусу в елементах, біологічних елементах, які надсилаються в лабораторію. Недоцільно брати аналіз крові, тому що там дуже мало вірусу і короткий час перебуває вірус, тому аналіз на визначення вірусу в крові, він не є діагностично значимим, тому забираються матеріал із висипки. Головне – без паніки. Віспа мавп має значно легший перебіг та менший відсоток летальності, ніж звичайна віспа. Станом на 22 вересня у світі зареєстровано 23 летальних випадки. Додамо, що Всесвітня організація охорони здоров'я схвалила два препарати, якими можна лікувати мавп'ячу віспу. Вони застосовуються і для лікування натуральної віспи. Також існує три вакцини проти віспи мавп. Наразі потреби для масової вакцинації населення України немає. У Всесвітній організації охорони здоров'я повідомляють про тенденцію до зменшення кількість випадків та рекомендують все ж таки бути обачними. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».